Скажемо слава нашому Богові, брати і сестри, що ми знаходимося в домі молитви. Я люблю напоминати, наші браття, написано є так. Возрадувався я, коли сказали мені, пойдем в дом Господень. І наші ноги стоять в домі Господнім. Ви знаєте, ми часто любимо навіть записки писати, нужди наші, добре діло. Але ви знаєте, я згадую, коли я був ще хлопцем в нашій церкві баптістській, от, приходили, скамеєчки дерев'яні були, не було де сперти свою спину, от, і коли приходили в дом молитви, приклоняли коліна, і навіть молилися, навіть не заявляли, бо знали, що в церкві Господній є Господь присутній Духом Святим, і Бог робив свою роботу. Навіть не заявляли братям, а отак, прийшла сестра, брат, помолилися, бо знають, що тут є Господь, і Бог виходив на поміч. Слава Богу! Він є той самий, брати і сестри. Він ніколи не міняється, ніколи не старіє, ніколи не міняється в своєму характері. Він є Бог, любов, і він по його милості ми прийшли на це місце. Дорогі друзі, і добре, що ми прийшли. Але є багато людей, братів наших, навіть в нашій церкві, які не прийшли. Проблеми, хвороба, другі є проблеми, а ми будемо молитися. По милості Божій ми ще є на цьому місці, як написано є. По милості Божій ми не ісчезли, милосердя його обновляється кожний ранок. І можна сказати, і в цей вечірній час теж милосердя Боже обновляється. Я прочитаю пару із псалма 32-го з 8-го стіжка. «Да убоїться Господа вся земля, да трепещут пред ним все живущі на вселенной, ибо Он сказал, и сделалось, Он повелел, и явилось. Господь разрушает советы язычников, уничтожает замыслы народов. Совет же Господень состоит вовек». Совет Господень состоит вовек. «Помышление сердца Его в рот и рот». Блажен народ, у которого Господь есть Бог, племя, которое Он избрал в наследие себе. С небес презирает Господь и видит всех сынов человеческих. С престола, на котором восседает Он, презирает на всех живущих на земле. Он создал сердца всех и вникает во все дела их. Не спасется царь множеством воинства, исполина – не защитит великая сила, не надежен конь для спасения, не избавит великою силою своею. Вот око Господне над боящимися Его и уповающим на милость Его, что Он душу их спасет от смерти и во время голода пропитает их. Душа наша уповает на Господа, Он помощь наша и защита наша. Скажемо слава нашому Богові. Брати і сестри, ми встанемо, подякуємо Господу, що Бог поміг нам прийти на це місце. Попросимо Божого благословіння. А також, ви знаєте, в першій молитві давайте згадаємо наших братів, які знаходяться в хворобі, сестер наших. І хай Бог вийде на поміч, і щоб наша молитва достигла неба. І тому давайте ми подякуємо Господу, попросимо милості від Нього. Амінь. Отець наш Небесний, в ім'я Ісуса Христа, ми стоїмо на цьому місці, ми ожидаємо від Тебе. Аба, Отче, ребі на глауди, амінь. О, сила Божа, Дух Святий, ми по милості Твоєї знаходимося в домі молитви, ми по милості Твоєї, наше дихання, Господі, є в ноздрах наших, тому що Твоя милость ето робить, Господі. Ми чули слово, що не спасеться ніякий чоловік, ні конем, ні силою своєю, Боже, по Твої очі наблюдають за нами. Алілуя! Тим більше за народом, за церков'ю Твоєю, слава Тобі, Ісус! Алілуя! Тобі, рабуні, слава Тобі! О, слава Тобі, Господі, ми просимо, щоб Твоє благословіння було і надалі над нами, і охрана наша над нашими домами, над нашими сім'ями. Господі, над народом Твоїм, Боже великий, подивися.
Ісус, подивися на народ твій. Ти бачиш наших братів, сестер хворих. Особливо ми молимо за Ігора Крису, Боже великий. Да явиться милость твоя над ним. Да явиться сила твоя над ним, Боже великий. Да прийде помощь від тебе, сила благодаті. Боже, коснись рукою його, Боже. Ава, Отче, амінь, Ава, Отче. Ти бачиш також Васю Муспанка, ти бачиш і наших братів із других церков, Боже великий, Петра Мойсєєвича Саєнка, Боже великий, ти бачиш Сашу Башинського, ти бачиш ту сім'ю в такому, Боже, де вся сім'я хвора, Боже великий, де жінка і дочка знаходяться в комі, Боже, хто може вивести із цього, Ісус? Єдиний ти силен, Боже, сказати слово, ти однажды сказав, Лазар, вийди вон. І Ісус, і Він вийшов, тому що Слово Твоє має силу, алілуя, а Ти той самий сьогодні, вчора і навіки. І ми дякуємо Тобі. Ми просимо також, Господі, благовоління Твого, благословіння Твого і на це собрання. Благослови церкву Твою, благослови програму, благослови проповіддя, благослови пісні, наші молитви, Боже, да достигнуть неба. І будь возвеличений, прославлений наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. На ногах будемо співати «Люблю, Господь, твій дім». Люблю, Господь, твій дім. Слава Богу, браті і сестри. Кожен раз, коли стоячи на цьому місці, я переживаю, але так як до цієї проповіді готовлячись, то я так ще ніколи не переживав. Проповідь, яку я буду говорити, я про неї вже 3 тижні думаю, я нащодо неї говорив з братами. Це проповідь, яка буде торкатися кожну людину на цьому місці. Але проповідь, яка це слово, яке буде виходити із уст моїх, воно буде осуждати кожного, хто
хто є на цьому місці. Я так кажу, бо це слово перше осуждало мене, і тепер я мушу його вам сказати. Я мушу стояти перед вами тут, а я дуже боюся, але я, як казав братам, я Бога більш боюся. І то саме перше, що я хочу починати, це я хочу починати, читаючи з Друге Царів, або з 4 Царів, 8 глава, і з 9 по 11, 12 стишок. І пішов Газіїл спіткати його і взяв подарунка в руку свою, та з усього добра Дамаску тягар на 40 верблюдів. І прийшов і став перед ним, та й сказав: «Син твій Бен-Гадад, цар сирійський, послав мене до тебе, питаючи, чи видужую я із цієї хвороби?» І сказав до нього Єлісей: «Іди, скажи йому, жити житимеш». Та Господь показав мені, що напевно помре він. І настав він обличчя своє на нього і довго вдивлявся, аж той збентежився і заплакав Божий чоловік. Газаїл сказав: «Чого плаче мій пан?» А той відказав: «Бо знаю, що ти зробиш лихе Ізраїльовим синам». Саме перше, перед тим, як ходячи з цю проповідь, я хотів поставити перед нами, перед вами першу нужду, яку я хотів би, щоб ми пристали перед Богом. Це: «Боже, дай нам побачити так, щоб прийшли сльози. Дай нам стати, поставити всі зір до тієї пори, що, як тут пише, що збентежуєшся, щоб дивитися на, щоб ми могли дивитися, люди питають, чого, куди ти дивишся, на що ти дивишся, чого ти так крепко дивишся?» І щоб тоді наша відповідь була сльози і слова: «Бо я знаю, бо я знаю». Часто говорячи, я завжди думав, говорив з братами, але так само говорив на молодіжному, що саме опасна ситуація в житті людини – це тоді, коли вона думає, що їй безопасно, і вона знає, що її можна так проходити, а в самому суті її дуже опасно. На роботі ми маємо такий вираз «lockout», що нібито ти мусиш поставити свого замка на той відділь, звідки приходить світло, перед тим, як ти заходиш в якусь машину чи апаратуру. І часто буває, що людина приходить, ставить свій замок на якусь апаратуру, туди заходить, починає робити свою роботу і, виходячись, дивлячись, і бачить, що вона не поставила замок на правильне місце. В той момент хтось міг би прийти, нажати одну кнопку, і та людина померла. Якщо та людина знала в тому місці, там, де вона стояла і робила, яка вона стоїть безопасності, я не думаю, що вона там постійно почала робити. Якщо вона понімала це своїм умом і образом і бачила б, я думаю, що вона так само почала плакати і були б ці сльози. І то, стоячи сьогодні перед вами, я прошу, я молю, щоб ми перше молили Бога, щоб Бог дав нам сльози, щоб Бог нам дав видіння і щоб нам Бог дав бачення. Слідуюче питання буде, що нам бачити, що нам дивитися, так починаючи проповідь, і толком нічого не сказав, але куди нам дивитися, що нам бачити? Перше, починаючи, це Марка 5 глава, 23 стишок. І приходить один із старших синагога на ім'я Яїр, і як побачив його, припадає до ніг йому, і дуже благає його та говорить: «Моя дочка кінчається, прийдиш та поклади свої руки на неї, щоб видужила та жила». Так само ми знаємо, багато є місць в Біблії, там, де приходить людина до Ісуса і, падаючи до його ніг, і починає молитися: «Боже, йди спаси моїх дітей. Я вже все пробував, я вже все старався, я вже все робив те, що я можу. Іди, спаси моїх дітей». Ми тут бачимо, що перше, щоб прийти до Христа, треба знати цю дорогу до Христа. Треба знати, де Христос проживає, треба прийти до Нього з тією вірою, тією живою вірою. Ми читаємося по сирофінську жінку, яка прийшла до Ісуса, і так само, знаючи, хто Він такий, тоді приходить до нього, падає на ноги і каже: «Боже, іди і зціли мою дочку».
І навіть той момент, коли Ісус відповідає, каже, я прийшов до загублених овець Ізраїля, вона каже, Боже, навіть пси їдять ті крошки, які падають від столів господарів їхніх. Ми маємо цей час прийти до Христа, ми маємо цей час, мусимо прийти до Христа за наших дітей. І перед тим, як далі йти, я хочу сказати своє свідоцтво. До цього місця привів мене Господь. Знаєте, моє життя, як я прожив, коли виходячи з підросткової школи, мене було багато друзів, було багато людей, з яких я прожив, з якими я пройшов своє життя, і, знаєте, їх дуже близько. І приходячи з цього підросткового вік, багато з нас почали займатися грязними справами, робити, поступати туди-сюди, і я також йшов за ними. Коли виходячи з підросткового класу, получаючи свої права, половину моїх друзів вже не прийшли в цю церкву. Вони вже оставили, і не тільки половину моїх друзів, але гляньте і подивіться на підросткові класи, пройшлих пару років, пройшлих 10 років. І скільки їх, після того, як маючи право на вибір, вибирають уставатися в нашій церкви. Вибирають уставатися в наших церквах, вибирають те право, щоб служити Христу. Дивитися, я бачу, що можна сказати, 30% приходячи, получаючи це право, або йдуть іначе в церкву, або покидають служіння Господу повністю. І вам не треба сьогодні далеко дивитися, гляньте на своїх сусідів туди-сюди, і буде хтось, в якого є сльози на очах. Бо він добре знає. І воно на цьому не кінчилося. Пройшли роки, і так само я мав можливість вчити, і з цього часу, маючи вчити в підростковій школі, так само я приходжу на підросткову, і маю можливість общатися з підростками і бачити той образ в житті, коли я мав, той час в житті, коли я мав дуже багато відповідальності на себе, не знаючи те, що кожен вибір, який я приймаю, буде мені, буду нанести наслідство на це, на моє ціле життя. І я дивлюся на цих підросток, і було час, коли ми проводили урок насчет соціальних сетей і так далі, що попадається в їхньому житті, і ми задали таке просте питання, скільки ви часу проводите на телефоні. І не получаючи їхні відповіді, ми дивимося, я проходжу по партії, дивлюся, що вони мають свої відповіді. І там, думаючи, що побачу 5 годин за тиждень, 10 годин за тиждень, я починаю трошки лякатися, бо проходжу до однієї партії, там пише 30. Друге число пише 40, третє пише 50. Думаю, може це одні, тут хлопці, це щось таке. Я проходжу по партії, від партії до партії, і там кожна цифра стоїть або 30, або 40, або 50. Кожна дитина, яка має доступ до цього, проводить робочий тиждень 40 годин на телефоні. І хто не скаже мені, що це вони проводять час на Біблії, на уроках, на школі, але воно не на телефоні ми їх спитали, ми не спитали їх на комп'ютері. І воно на цьому знову не кінчається, бо дивлячись на них, я сам на себе глянув і не побачив щось лучше. Так само тих 20-30 годин, що я просидів на прошлому тижні, просидів на телефоні. Чи це на новостях, чи на цьому другому. Я от у вас прочитав ці дві історії, розкажучи про Матвія і Марка, але я скажу, що час наше покоління, і знову я кажу, що це не би була б це одна дитина, що мала цю проблему, то я підійшов би до тих батьків, до тієї одної дитини, мав би цю розмову. Але це сьогодні не є проблема в одній дитині, це сьогодні є проблема поколінні. І думаючи, що цього, я хочу одне місце прочитати, це Біттє, 21 глава, 14 і 19 стишок. І став рано Авраам, і взяв хліба, і бурдюка води, і дав до Агари на плечі її, також дитину, та послав її.
І пішла вона та й заблудила в пустині Бершева, і скінчилась вода в будриці, і покинула вона дитину під одним із кущів, і пішла вона і сіла собі напроти навіддалі, як стріляти луком, бо казала, нехай я не бачу смерті цієї дитини. Сьогодні я хочу, думаю, би було б добре, щоб кожна людина, кожний батько і кожна матір мала цю можливість, щоб ми не могли прийти до Ісуса і посказати, от моя дитина, от моя дочка, вона кінчається, змиз її в руках. А так багато з нас, батьків, діаконів, молодь, ми не можемо брати цю дитину до Христа, бо ми самі не знаємо, де Христос. Ми самі ходимо по тій пустині, страждаємо тими самими проблемами, що наші страждають діти. Так само часто проводимо політиці в тому, що нам не насущне, що нам не допомагає. Як ми можемо цей час завести наших дітей до води, якщо ми самі не бачимо, де ця вода? І сіла напроти, і піднесла свій голос, та й заплакала. І знову ці сльози. Знову я хочу, щоб прийшла ця молитва за сльози. Бо тоді, коли приходить молитва за сльози, тоді, коли ти заплачеш. І почув Бог голос того хлопця, і кликнув до Агари, Божий ангел із неба, і сказав їй, що тобі, Агаро, не бійся, бо почув Бог голос хлопця, де він там. Часто буваючи, часто чуючи, недавно чувши цей вираз, що Бог почує дітей. Тоді, коли батьки прийшли і загрязнилися тими речами, які не повинні були загрязнятися, вже важко Богу чути голос батьків, і должен Бог почути голос дітей. А коли вже діти пішли тією самою стороною, то хто буде взивати за нас, якщо ми не мій самі? І знову я прошу, Бог, дай нам сльози, дай нам це бачення, щоб ми бачили. Слідуюче місце, це саме мені важко прочитати, але я так само його мушу, це Єзекіля, 16 глава, 20 стішок. І брала ти синів своїх та дочок своїх, що породила мені, і приносила їх на їжу їм. Чи мало було розпусти з твоєї, що ти зрізала дітей моїх і давала їм, поважаючи через огонь для них? Чи ми можемо поставити себе це місце сьогодні тим, як ми воспитуємо наших дітей, і те, що ми показуємо для наших дітей, той приклад життя, той приклад віри і ті діла віри, чи посправді ми це маємо в нашому житті? Чи ми, може, більше похожі на цих два стіжка? Що те, що ми показали нашим дітям, що це можна, що це нормально, це вже починає забирати їхнє життя, бо вони більше не знають, куди подивитися і що бачити. І в чому це може бути? Це так само 2 Тимофія, 3 глава і 5 стішок. Бо мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Діти наші не сліпи. Вони бачать так само і ще лучше, ніж ми. І вони добре бачать тоді, коли ми, прийнявши цей вигляд благочестя, але сили його відрікаємося. Як ми можемо тоді говорити з авторитетом? Як я, лідер молоді, який... Помагаючи молоді, як я можу говорити з авторитетом, якщо я прийняв цей вигляд благочестя, але сам так не поступаю? Не прийняв ту силу, що через це приходить. І 7 стішок так само каже, що завжди навчається та ніколи не може прийти до пізнання правди. Це мені місце саме страшне, бо знову, Боже, дай нам побачити так, дай нам пізнати так ту опасність, що в нашому житті, що ми можемо прийти до сліз. Щоб ці слізи, вони приносили нам біль, бо ми бачимо, де наші діти стоять. І яка це безпечність. І кінчаючи, я хочу прочитати Ілля, 2 глава, 15-17 стішок.
Засурміть на Сіоні в сурму, оголосіть святий піст, скличте зібрання, зберіть народ, оголосіть святий збори, старців згромайте, позбирайте дітей та грудних немовлят. Нехай вийде із кімнати своєї також молодий, молода ж під свого накриття. Між притвором та жертвенником нехай плачуть священники, слуги Господні. Хай молять вони, змилуйся, Господи, над народом своїм, і не дай на ганьбу спадку свого, щоб над ним панували погани, нащо будуть казати між народами, де їхній Бог. До цього більше я нічого не можу додати. Тут прямо виразно написано, як нам поступати. Я тільки можу молитися, що, Боже, дай нам посправді мати цю ревність, дай нам мати ці сльози, дай нам чувствувати цю біль і бачити ту безпечність, в якому ми стоїмо, в якому стоять наші діти. Приходячи на це місце, думаючи, насчет, готовлячись проповідь, я думав, було б добре, щоб підростки наші прийшли і покаялися наперед. Було б добре, щоб посправді пройшло пробуждення серед підростків. Але тоді я почав думати глибше і глибше, і це не в цьому. Було б добре, щоб прийшли наші батьки і почали тут показали б своїм дітям, як треба каятись. Було б добре, якщо прийшли наші служителя, якщо прийшла наша молодь і показали нашим підросткам, як каятись. І тоді, щоб зійшла сила Господня, щоб усправді було те, що було в прежніх временах. І тоді не буде треба казати нашим дітям, заплужи свого телефона, не бери свого телефона в зібрання. Не буде треба тоді казати нашим дітям, приходь в церкву. Вони будуть бачити, що в нашій церкві є Господня сила. Вони будуть бачити, що наші на своїх очах, що в нашій церкві працює Дух Святий. А тоді, коли буде так, тоді Бог буде звершати свою справу. Давайте помолимося. Амінь. Я хочу,
Творець з неба та землі, я стою сьогодні при тобою, Боже, ти знаєш все. Ти знаєш серце моє, Ісус, і ти знаєш так само кожну людину на цьому місці. Боже, ти знаєш так само серця наших дітей, Боже. Ти знаєш тих, хто наше послідство, те, що хто наше будущество, Боже, благослови. Я молю, Боже, в цей час дай нам бачити. Ісус, так багато з нас просто не бачить, що трапляється, і так важко. Так важко, коли ми не бачимо, Боже, так важко приносити наш голос при Тобою. Так важко, коли ми не знаємо, куди цей шлях веде. Боже, дай нам це глибоке пізнання, яке приносить біль і сльози. Боже, щоб ми могли стати на наші коліна в цей час, Боже, щоб сльози наші не перестали. Поки ми знали, що Ти передав своє благословення, щоб наша боротьба не перестала. Поки ми побачили, що Ти нас благословив. Боже, благослови надалі це зібрання, і Тобі хай буде за все вся хвала й подяка. Амінь. Христос є скеля, фонтан, з якої лється. Yeah.
слабо. Служа другим, ты служишь мне. Твой труд, поверь мне, не напрасный. Не жди, оценят или нет. В моих глазах твой труд прекрасный. Ведь если ты в моей любви послужишь сестрам или братьям, то в книгу жизни дни твои я запишу как подвиг ратный. Глоток воды, пожатие рук, объятий теплых исцелений, слова, что из сердец текут, даря поддержку, вдохновенье, молитв ходатайственных стон за ближнего передо мною. Как важен он, как дорог он, я оценю его достойно. Как много есть чем послужить, когда ты этого желаешь. Тебя смогу употребить, тебе при этом помогая. Сосуд в чести, сосуд в труде, таким хочу тебя я видеть. Так я служил вам на земле, служи и ты, как я для ближних. Однажды став передо мной, венцы получишь ты награды за верность и за труд земной. Трудись, дитя, с тобой я рядом. Аминь. Смолкли наши уста.
не покидай меня, я жить хочу с тобой каждый день и час, и миг земной, руку подай, любя, вечность веди меня в страну немеркнущего дня. Не покидай меня, я жить хочу с тобой каждый день и час, и миг земной, руку подай, любя, вечность веди меня в страну немеркнущего дня. За велику Божу любов і милість до кожної з нас, скажемо слава нашому Господу. Читаю слово Господнє, яке записано в Діянні апостолів, 26 глава, 16 стіжка. «Но встань і стань на ноги твої, ібо я для того і явився тебе, щоб поставити тебе служителем і свидетелем того, що ти видів і що я открою тебе». Избавляя тебя от народа иудейского и от язычников, которым я теперь посылаю тебя. Открыть глаза им, чтобы они обратились от тьмы к свету и от власти сатаны к Богу. И верою в меня получили прощение грехов и жребий с освященными. Друге місце Слово Божие читаю. Книга Ісаї, 5 глава, 7 стишка. Виноградник Господа Саваофа есть дом Израилев, и мужи Иуды любимое насаждение его. И ждал он правосудия, но вот кровопролитие, ждал правды, и вот вопль. Еще одно место, книга Иеремии, 8 глава, 4 стежок. И скажи им, так говорит Господь, разве упав не встают, и совратившись с дороги не возвращаются? Сегодня... Ну, на перший погляд, такі різні стіжки, я хотів би поєднати, провести паралель між ними, і тема моєї проповіді буде «Вставай, зов'єт тебе». Коли ми говоримо за ось це слово «Вставай», ми розуміємо, в основному це два значення. Є пряме, фізичне, яке ми приміняємо в нашому кожнодневному житті, це коли людину звертаємось до кого «Вставай», і духовне значення. Коли ми люди маємо на увазі, що людина по яким-то причинам впала, заблудилась, споткнулась і так далі. І приміняємо часто і говоримо, вставай, вертайся до Господа. І сьогодні я хотів би звернути наше слово, ось це вставай. Можливо, хто-то думає, я буду менше звертати. Ми часто слухаємо в духовному значенні, коли говориться за покаяння. Я таки скажу, небагато за це. Ми часто це слухаємо, говориться, і воно й треба. І я трошки зверну в другому напрямку, чого для чого вставати. Але давайте ми глянемо деякі місця Слова Божого. Для чого, як Слово Господнє говорить, коли воно примінялося, ось це слово «Вставай». Відоме досить місце, пророк Авакума записано. «На стражу мою стал я, и стоя на башне наблюдал, чтобы узнать, что скажен он во мне, и что мне отвечать по жалобе моей». Щоб получить відповідь от Господа, Авакум говорить, я стал на стражу. В Єремії говориться, записано такі слова, 31.6, «Ібо буде день, когда стражи на горе Ефремовой провозгласят, вставайте, и взойдем на Сион». Господу Богу нашому. Ми добре знаємо ще одне місце,
дуже часто говориться, нагадується за нього пророк Ілія, коли він втікає від Єзавелі, ось там заснув під тим в пустині кущом. Ангел Господень буде, говорить: «Вставай, їж, ібо дальня дорога перед тобою». Поїв, попив, заснув далі. Знов буде і говорить: «Вставай, їж, ось і ліпешка, вода». Поїв, попив і йшов. І ще бо тебе праця, дорога перед тобою, праця, яку ти маєш ще звершати. Коли Слово Господнє ми приходимо, слухаємо, багато говорить, і ми розуміємо і знаємо, що коли говориться «вставай», ось такі місця, наприклад, «вставай для труда на Божій Неві», для того, щоб стати в проломі, «вставай», щоб стати в проломі за когось чи за яку-то справу, «вставай для покаяння», «вставай для боротьби з гріхом», «вставай для ісцеління, навіть тілесного». Пам'ятаємо цей случай, ці слова «вставай, зовет тебе». До кого це були сказані? До сліпого Вартімея, де було сказані ці слова «вставай, ось Господь кличе тебе». І ось основне, на що я хотів би звернути нашу увагу сьогодні – «вставай для труда на Божій Неві». Коли ми дивимося ось в началі Біблії, перші слова з Біблії, з Битіє 1.1, «В началі сотворив Бог небо і землю, земля же була безвідна і пуста, і тьма над бездною, і Дух Божий носився над землею». Ось начало творення Божє. Сотворив небо і землю. 27 стишком ми читаємо: «І сотворив Бог чоловіка по образу своєму і подобію своєму, сотворив його мужчину і женщину, сотворив їх». І так, дорогі друзі, творення Боже, сотворене по образу і подобію Божьому. Ми з вами, кожен із нас. І ось через пророка Ісаю я зачитував, звертається Господь і говорить: «Виноградник Господа Саваофа є дом Ізраїля, Іуда – любимоє насаждення». Любимоє насаждення Господнє – це ми з вами, кожен із нас. З приходом Ісуса Христа на землю ми отримали новий статус. Ось ми отримали статус невести Ісуса Христа. Любимоє насаждення. Давайте ще одне місце зачитаємо. Матфія, 21 глава, з 33 стишка. «Вислушайте другую притчу. Был некоторый хозяин дома, который насадил виноградник, обнес его ограду, выкупал в нем точило, построил башню и отдав его виноградарам, отлучился». Хотів би задати часом говоримо дітське питання. Ось для чого ми сотворені на землю? Любимое насаждение, творение Божие по образу и подобию Божьему. Яка наша цель ось тут на землі? Знаєте, в нашій повсякденній суєті, у цій житті, заботах наших, в трудах і переживаннях, можливо, ми забуваємо, можливо, у нас уходить десь на другий, на задній план. Я хотів би просто нагадати собі і вам, щоб ми помнили, твердо помнили і знали, ось цель нашої життя на землі. Що нам поручено? Ось є велике поручення Господнє для свого творення. Я думаю, кожен із нас наблюдав таку картину, а то, може, і в своїх домах ми маємо, чи то в магазині, на вітрині ми бачили, чи вдома десь на яких-то поличках, чи навіть за стеклом, знаєте, ще по-українськи, можливо, то вишити українські рушники, особливо, як раніше ми жили на Україні, чи там за стеклом ось посуда стоїть. Мало пользуються вази, таке тільки для краси стоїть. Як ви думаєте, Господь сотворив кожного із нас просто для краси? Щоб ми, як на вітрині, були за стеклом і все? Чи що то є глибше? І ми його так упускаємо і забуваємо. Ось той смисл. Творення, любимоє творення Господнє. Виноградник Господа. Невеста Ісуса Христа. Наше предназначення. Вставай для труда на Божій Неві. І ось це предназначення принести добрі плоди в нашій житті. Даний цей виноградник, дано время,
І буде момент. Давайте зачитаємо, який буде мій следующий стіжок, 34 стіжок з цієї ж глави. «Когда же приблизилось время плодов, он послал своїх слуг к виноградару взять свої плоди». Прийде момент, і настане время плодов. Настане время собирання плодов. Якесь це поручення Господь дав. Що це за плоди? Я візьму, зверну увагу тільки на, ось на деякі моменти. Читаємо Євангеліє від Марка, 16 глава, з 15 стіжка. «І сказав їм, ідіть по всьому миру і проповідуйте Євангеліє всій тварі. Хто буде вірувати і креститься, спасен буде, а хто не буде вірувати, осужден буде». Поручена робота для кожного із нас в його винограднику. Ідіть і проповідуйте. Ідіть і говоріть. Ось апостол Павло, ще будучи тоді Савлом, має зустріч з Ісусом там на дорозі. І ось як я вже зачитав, як він описує. Ісус звертається до нього і говорить: «Встань і стань на ноги твої. Ось я ізбрав тебе, я посилаю тебе служителем, посилаю тебе свідетелем, щоб ти йшов. Ось іди до язичників і розкажи їм, даби відкрились їхні глаза, даби не вернулось їхнє серце ось до Господа, щоб отримали прощення гріхов і жребій з освященними, спасіння». Великое поручення дано. Время плодов. Ось время дано для труда на Божій ниві. Для кожного із нас. Можливо, ми так забуваємо про це. Но саме основне – Слово Господнє, ми ходимо і чуємо, і нам кожен раз нагадується за це і говориться, щоб ми не забували. Каже, іди і говори, іди і проповідуй, іди і свідетельствуй, іди і покажи вірі своєї Сина Божого, іди і покажи образ Бога Всевишнього. Живи так, щоб окружаючі люди бачили в тобі Господа і прославляли Його живого Бога. Іди і принеси добрі плоди в своїй житті, щоб вони були. Пам'ятаєте той момент, коли Ісус Христос прийшов в Залкал, ось смоковниця біля дороги, і там так почеркнуто і написано, ще не було время плодов, а Ісус прийшов шукати плоди на смоковниці і не знайшов. І що сказав? Да не буде на тебе впредь плода вовек. І вона то час засохла. Время собирання плодов. Ми всі знаємо і говоримо, і часто знаходимося. Буде той момент. Ми всі його чекаємо. Прийде Ісус Христос. Настане друге пришествие Його. Настане ось той, буде той день. І те время собирання плодов. І будуть. Діла їх ідуть, слід за ними буде. Ми розуміємо, говоримо часто на похоронах. Люди ось прожили 70-80 років. Ну та якби не офіціально настало, для них закінчилось це вже время плодів. Вже вони не принесуть тут на землі ніяких плодів. Але ще ось є время. Ще одне время. То не 70, не 80 років. Але воно буває так часто, і ми бачимо і в 50, і в 40, і в 30, і в 20 наступає время приношення плодів. Наступає время, коли приходить садовник і дивиться на цю смаковницю, і дивиться, чи там є плоди. І що відбувається тоді? Якщо прийде, не дай Бог, щоб він було це до нашої житті, прийшов і не подивиться, і нема плодів. І дивіться, що буває з тими. Щоб воно так не було нікому із нас, для цього ми ти приходимо. Матвія 21, 43. «Потому сказую вам, що отніметься от вас Царство Божє, і дано буде народу, приносящому плоди Його». Якщо ми так равнодушно, можливо, безпечно, можливо, забулися, можливо, засуетилися в яких-то причинах і відсунули ось це головне поручення, яке нам дано, і наші плоди там, немає їх. Можливо, вже й засихають, такі маленькі, єлі видно. І прийде садовник і подивиться, щоб так не случилось. Хай береже нас Господь, кожного із нас, що отниметься Царство Божє, і дано буде народу, приносящому плоди Його.
З чим явлюсь я перед Богом, як той день прийде, як закінчиться дорога, сонечко зайде. День Господній уже близько. Що мене там жде? Плоди. Кожного є ще час, добрий час подивитися на себе і свої плоди подивитися. Яке моє життя? Як я? Чи я як на вітрині просто? Чи я щось роблю? Нам пастор так часто нагадує, винограднику Христовім кожний труд собі знайти, щоб кожний знайшов себе ось цьому в труді на Божій ниві. Як би хотілося, щоб кожен із нас почув той голос, як настане той момент, хорошо, добрий і вірний раб, войди в радость Господина своєго. Єремія, 8 глава, 14 стіжок, вже я її зачитував, говорить Господь, скажи їм, скажи мому народу, Ізраїлю, разве упав не встають, і, совратившись, з дороги не возвращаються? Можливо, ось так случилось. Життя – це довга дорога, і по-разному буває в житті. І споткнулись, і упали, і, можливо, хто-то зайшов так далеко від Господа, помаленько одійшов, зайшов далеко, а вже сил нема вернутися, а може стидно, або ще інакше. Але Слово Господнє звучить і говорить, вставай, зов'єт тебе. Ібо сім раз впадет праведник, і встанет. В Міхеї написано, говорить такі слова, хоча я упав, но встану. В Єремії, 8 глава, 22 стіжок, Господь звертається до народу ізраїльського і говорить, разве нет бальзама в Галааді? Разве нет там врача? Отчего же нет исцеления народа моего? Разве нет бальзама? Разве нет врача? Есть. Есть бальзам. Єсть врач-ісцелитель, єсть Син Божий, єсть Його іскупительна жертва, єсть Його пролітая кров. Так почему же нет ісцелення? А там в тій главі описується, упорне серце народа відступило від Господа. Щоб произойшло ісцелення, каже Слово Господнє, закликає, як подобно до того блудного сина, вставай. Ось коли він побачив себе, своє состояння, як далеко він зайшов і як низько опустився, прийшов в себе і каже, встану і піду. Встав і пішов. Встав і пішов. Каже, не буду називатися ось недостоїн, хоча би попрошусь найомники. Но ось батько жде. І ось на тобі. Я тебе вертаю, ось на тобі печать тобі. Вертаю, ти будеш сином. Ні, не будеш ти найомником. На тобі нова одежа. Ось тобі нова сторінка твого життя. Вставай, зов'єт тебе. Як би ти далеко не впав, не звертай уваги. Колись мені молодий юнак говорив, я далеко зайшов, мені вже пізно. Ні, диявол обманює, ніколи не пізно. Як би то не було, вставай, зов'єт тебе, кличе Господь. Церков Ісуса Христа, любимоє насаждення, творення Божє. Я хотів би сьогодні, ось на закінчення сказати, нагадати, щоб ми твердо, вставай. Вставай на труд винограднику Господні. Кожний собі знайде місце. Можливо, то треба встати в проломі. Пам'ятаєте той случай в народі ізраїльському? Господь розгнівався, народ ізраїльський, почалось пораження, і каже Моїсей до Аарона, Аарон, скоріше, бери кадільницю, біжи, візьми огня жертвеннику і біжи, встан народа і заступи народ, бо почалось пораження. Ось поки прийшов, це зробив Аарон і прибіг стан, більше як 14 тисяч людей загинуло. І став він між помертвими і живими, і прикритилось пораження. Сьогодні, де ти, ходатаї, вставайте. Молитвенники, візьміть молитвенні слова і встаньте серед мертвих і живих. І заступіть народ, і буде пораження. Бо скільки дітей, молоді, скільки гине. Враг свирепствує, смерть на площадях заглядає в окна. Хто стане в проломі, ходатаї, аарони? Вставай, зов'єт тебе. Не будемо проводити время напрасно. Не будемо ось так равнодушно, безпечно. Коли так добре часом живеться в нас, така тенденція в нас є. Коли все добре, і так помаленьку захлаждаємо собі так, бо дуже добре все, нема проблем, переживань, нічого немає, не гонєній. І так воно охладиться помаленьку. Але ми приходимо сюди, і Слово Господнє нагадує нас, щоб ми трудились
для Господа. І останній віршик Іоанна, 15 глава, 16 стіжок. «Не ви мене ізбрали, а я вас ізбрав і поставив, щоб ви йшли і приносили плод, і щоб плод вас прибивав. Амінь». Давайте ми для загального співу піднімемося. Ми, бодрій, на життєвому путі пойдемо, проспіваємо пісню. Ми, бодрій, на життєвому путі. Всегда.
Слава Богу, брати і сестри. Сьогодні ми зібралися по милості Божій в Домі Божому. І від самого начала ми відчуваємо Його присутність. Скажемо слава Богу. Брати і сестри, Він прийшов на це місце. Він є поруч з нами, в наших переживаннях, в наших скорбях. Він завжди є з нами. Він нас ніколи не оставить і не забуде. І те, що ми сьогодні прийшли в Дом Божий, це є милость Божа. Знаєте, може ми восприймаємо це як должне, що ми встали зранку, зробили те інше, цілий день провели в заботах, прийшли в Дом Божий. Але сьогодні, брати і сестри, це є милость Божа, що ми є в Домі Божому. Божа охрана і Божа ограда була над всіма нами цілий день. І ми в домі молитви. Брати і сестри, навіть невзираючи на те, що так говорить пандемія в світі, і ми чуємо в других країнах дуже туго і закривається все. А ми сьогодні в Домі Божому. Брати і сестри, це є милость Божа. Дорогий брате, дорога сестро, яка знаходишся на цьому місці, оцінімо милость Божу. Можливо, би хто-то дивиться на онлайн. Оцінімо милість Божу, що ми можемо бути в Домі Божому, що ми, можливо, можемо по онлайн слухати ці служіння. Оцінімо милость Божу. Дорогі брати і сестри, давайте будемо як мудрі люди, звертаючи увагу, що говорить Дух Святий до наших сердець. Дорога душа, дорогі брати, дорога сестро, Ісус Христос вибрав мене і тебе. Він нас вибрав для того, щоб нас спасти. Для спасіння вибрав нас. Брати і сестри, чи розуміємо ми це від глибини нашої душі, що Ісус Христос вибрав нас для того, щоб спасти, і не на загибель, і неможливо для того, щоб дійшли або не дійшли, але Він вибрав нас для того, щоб ми дійшли, і щоб ми були в Його царстві разом з нашими сім'ями, разом з нашими синов'ями, разом з нашими дочерями, брати і сестри, щоб і ми, і діти наші служили Господу. Сьогодні, брати і сестри, я хотів би вкратце пороздумати над словом, яке положилося мені на серце. Це слово, я його так назвав і стіжком із Біблії. Я і дом мой, ми будемо служити Господу. Я бажаю зачитати з трьох місць Слова Божого для початку наших роздумів. Це буде Битіє, 18 глава, 17 віршик і нижче. «І сказав Господь, утаю ли я от Авраама, что хочу делать? От Авраама точно произойдет народ великий и сильный, и благословятся в нем все народы земли. Ибо я избрал его для того, чтобы он заповедовал сынам своим и дому своему после себя ходить путем Господним, творя правду и суд». И исполнит Господь над Авраамом, что сказал о нем. Друге місце Слова Божого, Ісуса Навіна, 24 глава, 15 вірш. Если же не угодно вам служить Господу, то изберите себе нині, кому служить, богам ли, которым служили отцы ваши, бывшие за рекою, или богам амореев, в земле которых живете, а я и дом мой, будем служить Господу. І друге місце Слова Божого, це буде Післання до Петра, Післання від Петра, перше Післання, другий розділ, дев'ятий вірш. Но ви род избраний, царственное священство, народ святой, люди взятые в удел, дабы возвещать совершенство призвавшего вас из тьмы в чудный свой свет. Дорогі брати і сестри, за ці прочитані слова давайте всі разом скажемо слава Богу. Посеред багатьох народів, посеред багатьох сотень тисяч людей, посеред різних племен, які жили в то время, Бог вибирає одну людину. І цю людину було звати, про яку ми прочитали, це був Авраам. Авраама Бог вибрав, і він вивів його із Ура Халдейського, і поставив його ось там, в землі Ханаанській, і сказав, ось це є земля, яку я даю в наслідя тобі і дітям
твоїм, які будуть після тебе. Авраам був бездітний, в нього не було діток. Але в то время Бог сказав, що я даю тобі і дітям твоїм, які будуть після тебе. Брати і сестри, для чого був вибраний Авраам? І ми ось з вами почитали, брати і сестри, в першому місці Слова Божого, де Бог каже, я ізбрав Авраама для того, щоб він ходив перед лицем моїм, для того, щоб наслідя його ходило перед лицем моїм, і для того, щоб він для роду грядущого передав ось це хождення, щоб передав оце правду і суд, і щоб наслідя його було перед лицем моїм. І каже Господь так, що каже, і ісполнить Господь, що сказав Аврааму. Брати і сестри, Бог вибрав Авраама для того, щоб він передав естафету віри від свого серця для свого сина, для свого внука, і вперед, щоб, брати і сестри, ось це йшло по землі. Віра в Бога. Притча 17 глава, 6 вірш, каже таке слово. Вінець старіков, синов'я, синов'єй. Вінець старіков, синов'я, синов'єй. Брати і сестри, як Авраам зміг передати віру, живу віру? Не просто номінальну віру, не просто, що числилося, що він вірить в Бога. Як Авраам зміг передати живу віру в Бога для Ісаака? Як Авраам міг передати живу віру для Якова? Брати і сестри, Біблія для нас дослівно не розказує, як Авраам поступав в своєму домі, як він вчив Ісаака, як він вчив Іакова. Біблія нам це не розказує. Але результати ми бачимо по життю мужів Божих. Брати і сестри, каже в Євреям 11 глава 9 віршик, що Авраам жив в шатрах з Ісааком і Яковом. Аврааму було 100 років, як в нього народився його первінець. 100 років Бог подарив йому сина. Коли ось цьому сину виконалося 40 років, він одружився. 20 років в них не було дітей. І було Ісааку 60 років, коли народилися в нього двойня. Народився в нього Ісав і народився в нього Яків. І було Аврааму в то время, якщо взяти цю лінію, йому було 160 років. І ми знаємо з Писання, що Авраам прожив на землі 175 років. І Авраам, написано в Євреям, він жив в шатрах з Ісааком і Яковом. І ось коли Авраам відійшов в вічність, Якову було 15 років. Це якраз був такий вік, за який сьогодні говорив брат. Можливо, переходний возраст, можливо, дитина переходить в переходний возраст. І ось цей дідусь жив з ними. Був з ними в домі, в шатрах, брати і сестри, був ось цей молодий юноша Яків. Був його другий брат Ісав. І він не почитав, що таке велике общатися з дідушкою. Йому нравилося, можливо, ігра на дворі, можливо, з друзями. І він щось робив, охотився, тренувався. Не було таких забот в нього. А Яків, брати і сестри, Яків, я допускаю таку собі думку, він общався з своїм дідушкою. Яків, він з ранніх років поняв, що це є важливо бути первородним. Він поняв з ранніх років, що важливо, щоб тато на мене перший положив руки. Це важливо, щоб мене мій тато благословив. Того, що через це благословіння тата приходить благословіння Боже. І Яків це оцінив, брати і сестри. І він став, брати і сестри, робити все, щоб взяти ось це благословіння. Брати і сестри, він оцінив, і він старався і добивався для того, щоб отримати благословіння від Бога. І ми бачимо, брати і сестри, пройшло життя, брати і сестри, пройшли роки, сотні років, тисячі років, і віра в Бога, ось цю, яку Яків отримав від свого дідуся, вона просто жила в ньому, жила в його дітях, і воно передавалося. І ми чуємо Слово Боже написано, це все від того, що ось це передавалося із покоління в покоління. І ось прийшов момент, коли Слово Боже каже такий момент, коли євреї вийшли із Єгипта вже. Це була величайша армія Господня, більше як 600 тисяч воєнних. І вони вийшли і йшли ось по цих пустині, по цих пісках. Через 40 років
Бог вів їх в землю обітовану. Вони прийшли в ось цю землю, брати і сестри. Кожне коліно получило свій уділ. Вони мали кожний свій уділ. Всі мали свої міста. Вже вони осілися. І здавалося б так. Живи, народ, спокійно. Працюй. Освоюй землю. Освоюй багатство. Освоюй обіцяне. Ось те, що Бог подарив для вас. Через батьків ваших. Просто освоюйте. Ви війшли в благословіння, яке Бог пообіцяв для ваших прабатьків. Брати і сестри, Ісус Навін, старець, якому було біля 110 років, він наблюдав за народом Божим. Він був тоді, коли в пустині вони йшли, коли вони спотикались, коли вони согрішали і падали. Він був там з ними в пустині. Він був, коли в розвідку ходили. Він бачив багато, що від народу Божого. І він не міг успокоїтися, будучи старцем, живучи вже в своїй землі. Він дивився на народ Божий, і він не міг успокоїтися. І каже в останній книгі Ісуса Навіна, в 24 главі, 23-24 глава, що він призиває до себе старійшин, він призиває до себе начальників, він призиває до себе всіх суддів, сюди, перед Боже лице, в Сіхем. І ось там він бесідує з ними. Він говорить до їхнього серця. Він старається внушити їм, щоб Бог великою рукою вивів їх із Єгипта. Повторює вкратце ось цю історію. Як вони йшли ось там по пустині, як їм було сложно і трудно. Як Бог їх вів. Він напоминає їм, як Бог царів поражав перед їхнім лицем. Він всі милості Божі вспоминає через всю дорогу. І він бесідує. І це начальство єврейське, яке зібралося перед лицем Ісуса Навіна і перед лицем Божим, воно получає серйозне питання. Постало серйозне питання, яке і Ісус, син Навін, задав перед начальством єврейським. І він каже таке питання, кому ви будете служити? Він поставив питання, каже, сьогодні вибирайте, кому ви хочете послідувати. Можливо, ви хочете послідувати богам прабатьків наших, які були ось там, можливо, за рікою. Ви хочете, можливо, тим послідувати? Ілі, може бути, ви хочете послідувати богам аморейським? Чи, можливо, ви хочете служити Богу? Вибирайте. І ось цей вибір прозвучав вуха народу ізраїльського, благословеного Богом народу. Прозвучав ось цей вибір. Вибирайте сьогодні, кому служити. І потім муж Божий ставить серйозну позицію свого життя. Він каже, ви дивіться, у вас є шанс, ви вибирайте. Ви можете або направо, або наліво. Ви можете служити Богу, ви можете не служити Богу. І далі произносить такі слова. А я і дом мой, ми будемо служити Богу. Брати і сестри, в мене таке питання. Брати і сестри, откуда ось таке дерзновення було в Ісуса Навіна? Откуда він взяв таке дерзновення, що я і дом мой, ми будемо служити Господу? Може, він вдірзнув, брати і сестри? Ну, откуда ось цей старець біля 110 років, він міг так ручатися за своїх синів і за своїх дочок, хто в нього був, за свою дружину, що я і мій дом, ми будемо служити Богу? Брати і сестри, подивіться на ходіння ось цього юноші в прошлому. Де проходила його юність? Де проходили його юні дні? Де, брати і сестри, він проводив? Коли він був молодий, при виході із цього народу ізраїльського, з Єгипта, де він був? І каже Слово Боже, що Ісус Навін, він не відходив від Мойсея. Він завжди старався бути при Скинії. Він завжди старався бути при Домі Божому. Він завжди старався, Мойсей йде на гору, він його супроводжує до якоїсь пори, де можна, і там стоїть його жде. Ісусе, невже ли тобі нема чим зайнятися? Невже ли тобі нема чим, нема тобі що робити? Ти тако ходиш за Мойсеєм. Можливо, помагаєш йому в тій чи іншій справі. Може, тобі в шатрі що-то треба зробити? Ісус, на жаль, тобі нема що робити. А він ходить. Брати і сестри, і ось це, його юність, молодші роки,
проходили в служінні перед Божим лицем. Він, брати і сестри, вірно ходив перед Богом. І вспомнім про те, коли він вернувся з обітованої землі разом з 11 другими соглядатаями, в нього був іной дух. Брати і сестри, в нього був дух віри. Він, брати і сестри, бачив вже, як ось ці великани падають перед ними. Він вже вірою бачив і казав, що як Господь піде поміж нас, враги наші є малосильні, і ми їх переможемо і удолаємо. І ось це хождіння віри його. Брати і сестри, і я також вірю в то, що Ісус навін, він увіщав свій дом. Він говорив свій дом. Він не просто ходив перед Богом, а він жив богобоязненим життям. Його життя було по-особливому прикрашене богобоязністю. І бачили це діти його, і бачили це його сини і дочки. І він бачив також ось ці прекрасні плоди, які виростають в серцях його дітей, що його діти похожі на нього, що вони також хочуть служити Богу, що вони також хочуть бути при домі Божому. І він міг з увіреністю в 110 років, будучи дідушкою, сказати, що я і дом мій, ми будемо служити Богу. Брати і сестри, каже апостол Петро, новий род ізбраний. Брати і сестри, я не знаю, чи відчуваєте ви, що ви є ізбраний род Божий. Я не знаю, чи відчуваєте ви в душі на цьому місці, що Бог ізбрав вас, що ви є взятий в уділ для того, щоб возвіщати. Брати і сестри, особливо глави сімейств, я не знаю, але ви знаєте і знає Бог, чи відчуваєте ви на цьому місці, що ви поставлені в вашому домі для того, щоб возвіщати. Ви поставлені в вашому домі для того, щоб говорити. Брати і сестри, чи чувствуєте ви, тати і мами, що ви є по-особливому ізбраний Богом народ для того, взяти його в оділ, щоб возвіщати для роду грядущого? Брати і сестри, дітки наблюдають за нами. В нас є дітки в наших сім'ях. Вони ростуть, маленькі. І нам кажеться, ми ось тут поступили так, ось там поступили так, і здавалося б, ніхто не замічає. Але знаєте, дітки, вони є як маленькі відеокамери. Вони все замічають, вони все записують. Вони бачать ходіння тата. Вони бачать, коли тато зранку молиться. Вони чують, коли мама молиться. Вони все замічають. Це є маленькі магнітофончики. Вони все записують. Вони, брати і сестри, все замічають. І як є важливо, коли наші поступки, і як є важливо, коли наше хождіння перед Богом не розходиться з нашим ученням. Як важливо, коли наше хождіння перед Богом повсякденне. Діти бачать в нас світло Ісуса Христа. Глава в домі, батько, находящийся на місці сьом, або, можливо, слышащий мене по ось цьому онлайн. Можливо, ти в своєму домі не підніс Слово Боже на достаточний уровень. Можливо, в твоєму домі немає чтення Біблії. Можливо, в твоєму домі ти не збираєш, як священник в домі, не збираєш вокруг сімейного жертвенника, тому що його вже нема. Можливо, цей сімейний жертвенник розвалений. Можливо, не совершаються молитви, можливо, не совершаються моління. Сьогодні піднеси Слово Боже в своїй сім'ї. Піднеси Слово, авторитет Слова Господнього в своєму домі високо. Підніми його в своєму домі. Покажи твоїм дітям, що Слово Боже є авторитет для тебе. Покажи своїм хождінням, що Біблія – це не є вимисел чоловічого ума. Покажи своїм хождінням, своїм підросткам, що вони бачили, що Слово Боже є для тебе особливо важливе. Позаботься за сімейний жертвенник. Позаботься о тому, щоб собрати камні, щоб на цьому жертвеннику була жертва, щоб на цей жертвенник сходив вогонь Господній. Позаботься в твоєму домі. І коли прийдуть трудні дні, і коли, можливо, ти будеш мати переживання, можливо, будеш мати переживання за своїх підростків, і тоді ти будеш мати твердий авторитет Слова Божого, і ти скажеш, так написано в Слові Божому, син мой, доч моя, так говорить Слово Боже, і вони будуть слухати Слова Божого. Якщо навіть авторитет в чому-то поколеблється, батька, авторитет Слова Божого не поколеблен, браті і сестри, і Господь Бог поставив його, і це є твердиня вічна, і надійна
надійна опора для кожної сім'ї. Позаботьмося за чтення Слова Божого, позаботьмося за сімейний жертвенник. Дорогі дедушки, дорогі бабушки, можливо, ви живете в шатрах з вашими сім'ями, можливо, ви живете разом з вашими внуками, внучатами, з вашими діточками, і вам є приємно знаходитися з ними. І, можливо, ви дивитеся на те, що ваші дітки вже воспитані, ваші дітки вже в церкві, можливо, члени церкви, і ви, як будто би, успокоїтесь від трудов. У вас, можливо, вже, як будто би, нема таких забот життєвих, а хай вже там дітки заботяться. Можливо, хай там заботяться мої вже сини, дочки, хай заботяться. Я своє відробив. Але ви подивіться, брати і сестри, на Авраама. Він, будучи ось там, в тих шатрах, він не просто проводив своє життя так напрасно. Він сумів за цих 15 років оцього сина свого, внука свого, передати йому все, що Бог заповідав. Передавайте те, що Бог дозволив вам пройти. І каже псалмопєвець Давид в 77-му псалмі, 4-му віршику, сказав так: «Не сокроєм от дітей їх», тобто от внуків, «возвіщає роду грядущому славу Господа і силу Його, і чудеса Його, которые Он сотворил». Ось для чого ти поставлений, старець і старіца. Ось для чого тобі Бог продлеває життя. Можливо, твій син чи твоя дочка в чому-то не дотягує. Може бути, йому тим чим-то, можливо, що-то є в заботах життєвих. Але це є забота ваша. Поможіть, возвістіть грядущому роду. Можливо, поїдьте в дім, де ваші внуки. Проведіть з ними часу. Возвістіть роду грядущому про те, що Бог зробив в вашому житті. Нехай ваші внуки, нехай ваші діти, вони пізнають Божу силу, яка була в вашому житті. Брати і сестри, старші брати і сестри в церкві, можливо, у вас нема ваших внуків, можливо, у вас нема вашої родини, і, можливо, ви дивитеся на молодих, і дивитеся на окружаючих, і, можливо, хтось десь щось сказав, можливо, в якійсь ситуації. І так буває, таке звучить, і я сам таке чув не раз. Коли говориться в народі Божому, упрікається, коли в народі Божому, знаєте, виставляється ось так на показ така фраза: «Давай, давай, ми подивимося, які в тебе діти будуть, подивимося, що ти воспитаєш, подивимося, як ти, ну давай-ка, побачимо». Брати і сестри, в ім'я Господнє, я прошу вас, не упрікайте молодих. Якщо ви замічаєте, чи, можливо, почули що-то, підскажіть, помоліться, но не говоріть таку фразу упрека: «Пождемо, подивимося, побачимо». І виходить, що в народі Божому є злорадствіє, є таке-то таке, знаєте, неприятіє. Хай Бог збереже нас від этого. Дорогі батьки, дорогі мами, дорогі бабушки, дорогі дедушки, дорогі старці нашої церкви, нехай всіх нас Бог благословить. І нехай поможе нам Бог, щоб ось цей девіз, він був моїм девізом, і вашим девізом, і девізом всіх нас. А я і дом мой, ми будемо служити Господу. Амінь. Господи, постав твою охрану і граду, постав твою милость, Боже, постав твою защиту,
Постав Твою руку, ограждаючи над Твоїм народом, Боже. Огради Твоїх дітей, Господи. Огради наслідє Твоє. Армена гента лавреш гента луфребенес, Господи. Огради, амінь, кременес генте. Огради, Отче. Армена санта лафременеш, алілуя. О, рамене гот, не флурес гента лафременеш, алілуя. Ава, Отче, о, раменес гента лафременес, алілуя. Ава, Отче, кроменес гента лафременеш, алілуя. Гурмента лафременеш, гента лафременеш, алілуя. Ава, Отче, кроменес гента лафременес, аргана неба, кормене тока лафременеш, гут не флурес санте. Ірменту лафременеш, гента лафременес, алілуя. Ава, Отче, кров завета, істина Божа, крамене гета лафремене, готне флурес, алілуя. Ірменту лафременеш, гента лаврес, армента, армента, оре флемене шанте. Алілуя, Ава, Отче, жив Господь, алілуя. Аргана неба, кремене санта лафременеш, алілуя. Ава, Отче, кременес гента, оре мене гента лафременеш, алілуя. Алілуя, кремене гента лафременеш, алілуя. Ава, Отче, кремене гента лафременеш, шанте. Ірмана санта лавреш, ургенте. Ургенте, ургенте, арменеш, арфлемене санте. Ава, Отче, кров завета. Кров завета дана, кремене гента лафременеш, гутне. Амінь, алілуя, кремене шанте. Ірфлемене санта лафременеш, гунте. Алілуя, кремене гента лавреш, ірфломенес. Алілуя, Ава, Отче. Оргента лавреш генца лафремене шанте, ірфломене санта лафремене готне, ірмене шанта лафремене згунте. Алілуя, кров завета кромене шанте, алілуя, кромене готне флурес, алілуя. Арфлемене санта лафремене ж, алілуя. Алілуя, Ава, Отче, милость і мир і благодать, Ава, Отче, от Господа Бога Ісуса Христа, алілуя. Ава, Отче, кремене гента лафремене с, алілуя. Алілуя, кремене гента лафременеш, алілуя. О, рамене тока лафременеш, шанта лафременес. І рамене тока лафременес, алілуя. Алілуя, ток, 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 алілуя, ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. І рамене шанта лафремене санте. І рамене санта лавреш гента лафременес. Алілуя, кров завета, істина Божа, алілуя, Ава, Отче, ірфламене санта лафременеш, алілуя. Алілуя, кремене санта лафременеш, алілуя, кров завета, сила віри нужна, амінь. Алілуя, сила віри нужна, кремене санта, істина Божа, кромене шанта лафременес, ірамене тока лавреш гента лафрензе, арменто лафременеш, алілуя. Подвізайся, подвізайся, дабы увенчаться, ребеде клайтес. Прилагай старання, кребеде албеде клайтес. Укрепляй крепості, ремене халбеде чення. Ограждай молитвами дома свої, ремене клаудес. Совершай сімейні жертвенники, кремене клаудес. Ібо часто безпечність, ребеде клаудес, овладіває. І нет кромантус, ремене тайна такої молитви, которую я хочу, кремене халбедес, видеть. О, ремене глойс, ребеде чення. Священники домов, станьте на великую стражу, кремене глаудес, припоящись, кремене алфа, ребеду клайтес, обуйте ноги в готовность, кремене чене, дабы возвещать мир, дабы говорить истину, кремене клаудес, дабы правильно вести семью, крабадус, дабы кременту створить семейные жертвенники, о, ремене глаудес, табеде глайтес, я посылаю для тебя народ не мира еще, да не милости, ремене халбеде клайтес. И так усцени этим временем, кромантус, ко спасению души, кромане глаудес, делай запас, рхфаламине глаудечене, арбеде штайдес, поправь светильник свой, подлей масло, кроманту, клабере глаудес, дабы быть с горящим светильником, кромантус, албеде клайтес, как часто дремота, она посещает тебя, народ мой, крабеде глаудес, арбеде клаудес, и ты по обратности приходишь на сие место, клабеде
лечение, а во още ще уходишь, а храма иду скибереглайтес, а я хочу, чтобы слышанное растворялось верою кремене глаудес и было исполнено в жизни, а во още храма иду скибереглансу реберекламадечение, как важно исполнить волю мою в жизни своей, ромерегласу реберекрови реглайтес, как я ревную молодом поколении крабедеглаудес, романтус, ибо хочу велико благословить, хочу излить мое благословение, хочу излить мои дарования к романту клабереглаудес, и как важно сие время не пропустить, как важно сделать правильные посевы крабедеглаудес, ибо знать, что время есть посевов, и будет жатва к романту клайтес, и если молодое сердце не засеется истинным, амен, дух силы клаудес, романтус, то что будет пожинать крабаду глаудес, урбаду клаудес, и так станьте на великую стражу, ромайдес учителя, кламире узко ромайдес, кемена тайна, преподайте истинное учение, кламену элфраудес, дабы рост был правильный, крумена глаудес, дабы не было изверен к роману глейс раудес, ибо так часто потучили, потащивают молодые сердца, лахфайды кунта роману глебедечение, и потому расточение силы моей есть, ава отче дух святой, и так возревнуй народу силе моей, и я ее подам, кроме на алфа, ремену клайтес, ибо как обещал, так исполню, кроме де глайтес, но возревнуй, амин, аллилуйя, алби де клайтес, и откроется я мина на месте, сем калби дечение, и будешь пить народ мой, кроманту клайтес, и будут исцеляться романту сердца, и будет слава для имени моего, ах, ламина глойса, ребеда тайна, не ухладевай любви ко мне, ромайду скирбала удече мене клайтес, а возблагодари велико имя мое, что я еще посылаю для тебя дни добрые, романтус, это милость моя, кламанту, ребеда клайтес, и так молись и надальше, кламина эйс лайтес, дабы еще моя града, дабы моя воля исполнилась в народе моем, аминь, аллилуйя. Армена Санта Ла Фременеш, аллилуйя, кровь завета, армена Гента Ла Фременеш, аллилуйя, аргана неба, орена Шанта. Аргана неба, аргана неба, аллилуйя. Отче, кера мене генту, лофре мене з Господи. Аллилуйя, аба, отче, кера мене генту, лофре мене з Аллилуйя. Ар мене генту, лофре мене з Аллилуйя, аба, отче. Аллилуйя, кера мене генту, лофре мене з Аллилуйя. Аба, отче, кера мене генту, лофре мене з Ар мене готне. Ар фламене шанта ла фремене с Аллилуйя, аба отче, ось сила веры, кер мене гента ла фремене ш, Аллилуйя, аба отче, кровь завета, ир мента ла фремене шанта ла фремене с Аллилуйя, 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 аба отче, рамене тока ла фремене готне фларес, Аллилуйя. Ora mene shanta la fremenes gutne, ora flemenes ginta lu fremenes, alleluja. Krov zavjeta ra flemenes shante, armente lu fremenes, alleluja. Алілуя, Ава Отче. Боже, ми дякуємо Тебе за цей чудовий вечірній час. Господи, ми як в тіні Твоїх крил, Господи, Ти сьогодні нас, Боже, з такою любов'ю, Боже, облічаєш, говориш до нас через Слово Твоє. Боже, ми читаємо списання, ми слухаємо списання. Боже, ми чуємо голос Духа Твого Святого в цьому служенні. Боже, армена гента луфременеш, алілуя, амінь. Боже, я дякую Тебе, що Ти пройшов по стану народа Твого, Боже. Я дякую Тебе, що кожного, Господи Боже, Ти провірив святі
прихильник, Боже, і ти бачиш, раменес гентелу фременеш, як много нужно, Господи, запаса. Ти бачиш, Господи, світильники гаснуть, Боже, Ава Отче, в ім'я Ісуса Христа, да буде подана милость Твоя і помощь Твоя, Господи, даби кожен во время благоприятное мог зробити запас, Ава Отче, даби кожен во время благопотребное мог обратить лицо своє к висотам, Ава Отче, откуда не один раз приходила помощь, амінь, алілуя, Ава Отче, кременес гентелу фременеш, алілуя, о, владико вечний, Ава Отче, ти бачиш кожну сім'ю, Господи, ти бачиш тих, які на місці сьом пред тобою скрушаються. Боже, ти бачиш тих, які, Господи, Боже, по домам своїм зараз в даний час. Можливо, теж, Господи, скрушаються і плачуть пред твоїм лицом. Ава Отче, подай помощь в кожний дом, Ава Отче. Боже наш, нехай встановлюються жертвенники, да буде встановлене авторитет слова твого в кожному домі. Ава Отче, нехай буде молитва, нехай буде піснопення, нехай буде ісполнення Духом Святим, Ава Отче, да увидить наслєддя наше, Ава Отче, даби, Господи, ми могли передати їм, Боже, те, чим Ти наділив нас, Господи, благослови в ім'я Ісуса Христа кожного батька, як главу в домі, як священика, нехай буде Твоя охрана і ограда, Боже, даби не було пораження в народі Твоєму, Ава Отче, даби кожний священик міг стати на стражу свого серця в ім'я Ісуса Христа. Боже наш, благослови, Боже, да буде благословенне ім'я Твоє в собранні святих. Бог Отець і Син, і Дух Святий. Амінь. Будь ласка, сідайте всі. Зараз браття буде співати псалом. Будь ласка, браття, виходьте. Після чого Матвій Водько розкаже віршика. І Юра Кузьміч хотів теж заспівати псалом. І тоді Саша Пишник, який в нас сьогодні в гостях, він буде говорити заключну проповідь. Якщо наше зібрання сьогодні трошки затягнеться, то завтра зранку у вас не буде зібрання. Обично багато церквей мають завтра зранку. Завтра вихідний день, ви зможете довше поспати. Так що, якщо трошки затягнеться, нічого страшного. Хочете благословення Боже, благодать Божу, хочу переживати, значить треба ціну платити. Так що давайте будемо платити ціну. Над пылью земною раскинулось небо, манящий взор чистотой голубой. Красивое небо, и где бы ты ни был, оно постоянно всегда над тобой. Оно постоянно всегда над тобой. Глубокий контраст между небом и землею. Там в небе всегда чистота и покой. А здесь на земле нету места покою. Заполнено, занято все суетой. Заполнено, занято все суетой. Там небе свобода, не знают там горя, не знают болезней, ни слез, ни тревог. Там слезы туманит, не будут уж взора. Сам Бог эти слезы рукою отрет. Сам Бог эти слезы рукою отрет. Глубокий контраст между небом и землею. Там в небе всегда чистота и покой. А здесь на земле нету места покою. Заполнено, занято все суетой. Заполнено, занято все суетой.
над пыльной землею раскинулось небо, манящее взор чистотой голубой, красивое небо. И где бы ты ни был, стремись в это небо, там вечный покой. Стремись в это небо, там вечный покой. Слава. Слава Богу. Бог дивиться не так, як дивиться людина. Не судить він за поглядом очей. Для нього зовнішнє усе безцінне. Не має значення для нього все земне. Йому важливо, що в твоєму серці. Які бажання і прагнення твої. Чи трепетно і смиренно воно б'ється перед Творцем і Господом своїм. Господь зупинить погляд свій на тому, хто прихиляє слух до його слів і повсякчас черпає силу з нього, втамовлює душевну спрагу ним. В смиренні серці і любов, і віра, і благодаті ріки розлились, немов би корабель, розправивши вітрила, по хвилях марноти пливе душа увись. Смиренний дух – це та приємна жертва, яку ми можемо Богу принести. Поглянь у серце і скажи відверто, чи перед Господом благоговієш ти, чи перед ним схиляєшся в покорі, чи лине слава щирість твоїх вуст. Ти від людей сховати можеш гіркий корінь, та бачить серце глибини Ісус. Він знає наміри, думки, переживання, він бачить гріх, що каменем лежить, він ще чекає серце покаяння, хай дорогою буде кожна мить. Виходять серця всі життя джерела, тому його найбільше бережи. Хай буде в ньому Господа оселя, Божі слова на серце нав'яжи. Тоді ніколи не спіткнешся на дорозі, не захитаєшся від зустрічних доріг, бо твоя сила і міць захована у Бозі, і ні страшна, ні буря, ані грім. Когось судити ти не маєш права. Один є справедливий Бог суддя. Він випробовує серця і зважує всі справи, і нагорода буде кожному своя. Тож Дух Святий хай нам серця освітить, бо тільки так побачимо, що в них, що ми могли для світу бути світлом, найкращу жертву Богу принести. Амінь. Промчался еще день, такой же, как и всем. Все те же будни, та же грусть, когда Христа в нем нет. И лишь с тобой всегда светло, и в дождь, и в град, и в снег. И дышится всегда легко, когда ты рядом есть. Иисуса, я увижу я тогда, Иисуса, Иисус, с тобою быть хочу всегда. Мне не забыть твоей любви, твоих пронзенных рук, что подарили мне они спасение от мук. Той встречи день настанет вновь, и там увижу я те
тебя, Христос, моя любовь, кто вел меня, храня. Иисус, о Иисус, тебя увижу я тогда. Бою жить хочу всегда. Пришел к тебе когда-то я и грусти не скрывал. Сказал: прости, Иисус, меня, и ты мне руку дал. И лишь с тобой всегда светло, и в дождь, и в град, и снег. И дышится всегда легко, когда ты рядом есть. Иисус, о Иисус, тебя увижу я тогда. Иисус, о Иисус, с тобою жить хочу всегда. Друзья, давайте скажем слава Богу нашему. Я буду коротко, буду проповедовать, друзья, без вступления. Знаете, часто братья любят проповедовать последним, потому что ближе к концу служения ты начинаешь ощущать как бы направление, куда Бог двигает это служение. И очень важно нам понимать, друзья, что все, что происходит в собрании, это не что иное, как действие Духа благодати, нацеленное или направленное на то, чтобы что-то изменить в нашем сердце. Я скажу даже больше, друзья, что абсолютно не важно, что происходит здесь и какие братья проповедуют, как важно то, какими мы входим сюда и какими мы отсюда выходим. Временами бывает на самом деле очень хорошее, братья проповедуют, и тема, и проповедь, но никакого влияния нету. И временами станет очень простой брат такой, простой проповедник, вроде бы особенно ничего не скажет, но сидишь и плачешь на своем месте. Друзья, я хочу проповедовать на тему, я очень коротко постараюсь изложить свою мысль. Тема моей проповеди – что такое Дом Божий? Я читаю одно место. Наверняка вы догадались, друзья, что я буду читать. Если нет, пожалуйста, братья, это будет 28 глава Бытия. Я буду очень выборочно читать. Написано так. «Иаков же вышел из Вирсавии и пошел в Харан. И пришел на одно место, остался там ночевать, потому что зашло солнце. И взял один из камней того места и положил себе изголовьем. И лег на том месте и увидел во сне, вот лестница стоит на земле, а верх ее касается неба. И вот ангелы Божьи восходят и нисходят по ней, и вот Господь стоит на ней и говорит». Я выпускаю дальше немножко текста, так как это обращено к Иакову. Дальше я читаю, написано так: «И пробудился Иаков от сна», 16 стих своего, «и сказал: истинно Господь присутствует на месте сём, а я и не знал. И убоялся и сказал: как страшно сие место, это не иное что, как Дом Божий, это врата небесные». Друзья, знаете, мы временами даем определение, не только мы, и мир тоже дает определение некоторым вещам. И есть такой христианский лексикон, или такой наш разговорный язык, или язык проповедников, и мы часто говорим, что хорошо вы сделали, что пришли в Дом Божий, правда? Мы так часто говорим, и когда мы говорим это, мы подразумеваем, друзья, что хорошо вы сделали, что вы пришли в это собрание, вот под эту крышу. Тогда, когда первый раз слово «Дом Божий» используется в Библии, друзья, там не было ни крыши, там не было ни стен, там было чистое поле. Иаков приходит на одно место, ложится спать, ему снится сон, и он под впечатлением этого сна встает и говорит: – вот именно это место является ничем иным, как
домом Божьим. И вы знаете, оно перекликается с другим местом, где Христос, я его читать не буду, там идет беседа у него с самарянкой, и она ему задает вопрос, она говорит, ну, дай мне место, покажи мне место, где бы нам поклоняться. И она говорит, одни говорят, там, наши отцы говорили, должны здесь на горе поклоняться. И он ей говорит, уже не будет такого места, как бы привязанного, потому что истинные поклонники, друзья, поклоняются в духе и в истине. Я вам так скажу, может быть, и мне очень нравится ваше здание, я даже покаюсь перед вами, я завидую немного вам, да. У вас хорошее все, мы тоже стыкнулись, мы там сейчас обустраиваем свою церковь и так дальше. Поэтому мне нравится, друзья, это хорошо, это очень прекрасно, что у вас есть хорошее здание, у вас есть на чем сидеть. Даже одна из сестер сказала, только тики построили здание, карантин начался. Даже не дали нормальным зданием попользоваться, да. Ничего, попользуйтесь, друзья. Но я вам скажу больше. Очень важно, чтобы вы, как члены этой поместной церкви и гости, все, что слушают, понимали, что Дом Божий – это не только стены. Может быть, красивые стены, может быть, все хорошо и отлично обустроено. И в то же самое время это будет мертвое собрание, друзья. Я не говорю, что это вы. Я сегодня гость на правах гостя, я могу проповедовать так, как мне нравится. Вы меня простите, правда? Но я говорю, друзья, что есть признаки того, что называется Дом Божий. Я хочу очень коротко на этих признаках остановиться. Первое, друзья, когда вы будете читать этот текст, Библия говорит, первое, что увидел Яков. Яков увидел лестницу. И эта лестница, она соединяла две вещи. Она соединяла небо и она соединяла землю. Друзья, Дом Божий – это место, где есть лестница, где есть соединение между небом и между землей. Любое собрание, оно теряет всякий смысл, и оно теряет всякую привлекательность. Вы будете спать на этом собрании, если вы на этом служении не переживете вот этот момент, когда вы почувствуете, что небо соединилось с землей. Аминь. Если вы переживаете это на собрании, друзья, собрание приобретает смысл, собрание приобретает интерес. Вы знаете, друзья, я вам скажу честно, есть разные методы привлечения. Сегодня хорошая проповедь была про наших детей. Вы замечаете, что наши дети, это на самом деле, знаете, это такие личности, которых очень трудно заставить поступать так, как мы, потому что мы уже, знаете, у нас в крови есть, ну, треба идти в собрание. Ну как так? Ну собрание же мы не можем пропустить. Молодежь, которая вырастает в этой стране, это уже другое, это уже совсем другой менталитет. Они по-другому смотрят на некоторые вещи, по крайней мере, не знаю, как ваши дети, но мои такие. Я вижу, что я могу своего сына заставить идти в собрание. Могу, пока он еще у меня не сильно взрослый. Я могу сказать, так, собрался и пошел, собираемся в собрание. И временами я с ним говорю откровенно, я его спрашиваю, скажи мне честно, тебе хочется идти в собрание? И он говорит, честно, папа, да, говорит, не хочу. Я говорю, я вижу, что ты не хочешь. И эта проблема, друзья, стала передо мной очень реально, потому что я тоже переживаю, как папа, я хочу, чтобы мои дети, друзья, остались, чтобы они остались в церкви, чтобы они продолжили то, что мы делаем, чтобы они любили Бога, так как мы любим больше, чем мы. И поэтому, друзья, я верю, что мы должны позаботиться о том, чтобы каждое наше собрание, абсолютно каждое, знаете, временами среда, у вас тоже, как и у нас, правда, в воскресенье нема де сісти до оставляем стульчики, а в среда, пятница, как-то так оно все, знаете. Но я вам скажу, друзья, есть один простой рецепт. Если собрания в среду будут наполнены Божьим присутствием больше, чем в воскресенье, люди сюда будут ходить больше, чем в воскресенье. Аминь. Если, приходя в собрание, люди будут переживать определенные переживания, вы знаете, о чем я говорю, есть атмосфера. Я человек, я поколение 90-х годов, я тот, кто уверовал в Бога в 91-м году, кто помнит то время в Украине, когда открылся, упал этот железный занавес, друзья, и я был свидетель того, когда я первый раз попал в это собрание верующих, там была очень маленькая группка, но переступив порог этой квартиры, потому что собрание было на квартире, я ощутил определенную атмосферу. Я что-то начал переживать. Я человек с мира, который никогда не держал в руки Библии, который никогда не знал, что такое молитва, но попав в собрание детей Божьих, я начал переживать что-то, что я никогда не переживал. И вы знаете, я видел определенные действия, я не все понимал, но сама атмосфера, она начала меня привлекать, она начала меня пленять. И вы знаете, тогда было очень интересное время, потому что у нас собрания были каждый день,
в то время. У нас собрания были каждый день. И я человек неверующий, потому что я не могу себя назвать верующим. Но я отрабатывал смену на заводе. И после завода я переодевался, умывался, моя смена кончалась в 6 вечера. На 7 вечера было собрание, и я практически ни одного собрания не пропускал. Я даже не знаю, друзья, что меня тогда так тянуло в эти собрания. Но была атмосфера, и когда я приходил на это место, и там была очень простая обстановка, мы просто читали Библию, мы просто рассуждали, временами даже спорили, но вот атмосфера соединения с небом, она навсегда запечатлила мое жизнь. Я, конечно, видел и чудеса, и много других вещей я могу рассказать, друзья, но самое главное, что было, я ощущал, друзья, что на этом месте открыто небо. Что на этом месте присутствует Господь. Знаете, что интересно? Интересно, друзья, что Библия говорит, что там не было такой, как бы, дорога в небо перед ним, но была лестница. Вы никогда не задумывались, почему лестница? Почему-то была лестница. Потому что, знаете, друзья, лестница – это способность достигнуть туда, куда ты достигнуть не можешь. Если тебе надо куда-то вскарабкаться, если вам надо подняться на эту крышу. Друзья, вы без лестницы туда не заберетесь. Вам нужен ли лифт, или лестница? Что-то такое, что позволит вам добраться до высоты, до которой вы не понимаете, о чем я говорю? Понимаете, друзья, наши собрания порой, они очень похожи на то, что делали евреи. Я, опять же говорю, я на права гостя, вы меня простите. Знаете, что делали евреи? Евреи ходили 40 лет как? По кругу. Так или нет? 40 лет по кругу. И порой наши собрания очень похожи на эти вещи. Знаете, иди еврей Степан и еврей Иван. О, дивись, Степан, мы вже тут були... Дерево знакомое. В позапрошлом году, помнишь, да? Друзья, я понимаю, что временами Бог это делает и заставляет ходить по кругу нас. Но настоящее Божье служение и живая церковь, она должна понимать, что наше служение не по кругу. Может быть и по кругу, я соглашусь, окей. Но если по кругу, друзья, то хотя бы по спирали. Если по кругу, то хотя бы по спирали, потому что настоящее служение – это лестница, которая должна приближать нас к Богу. О чем я вообще говорю? Все очень просто, друзья. Каждое следующее служение должно быть лучше, чем предыдущее. Смотрите, все мы с вами верующие. Я уже почти, слава Богу, больше 20 лет верующий. И я больше 20 лет верующий, я часто слышу такие проповеди, и братья говорят, вот мы помним, как было в нашей молодости. Дух Святой делал то, и Дух Святой делал то, и Дух Святой делал то. И мы, я тоже в молодости могу много что рассказать, друзья. Но я перестал так проповедовать. Знаете почему? Потому что моя жизнь должна быть лестницей вверх, друзья. Мое служение должно быть лестницей вверх. И вы знаете, что часто мы это перекладываем эту ответственность на плечи пастырей. И делайте так, потому что пастыря у вас крепкие, они все у вас вынесут. Нормально. Но я хочу, чтобы вы понимали, как рядовые члены церкви, очень много зависит от того, как идет служение лично от вас. Вы поймите, друзья, если мы придем сюда приготовлены, не зря Писание говорит, что когда ты идешь в Дом Божий, ты должен кое-что сделать, ты должен приготовить, ты должен быть готов кое к чему. И когда, знаете, проходит 2 часа, и только на исходе 2-го часа, мы входим в какое-то Божье присутствие. Разве так должно быть? Нет, друзья. Мы должны прийти сюда, собраться, и наше служение должно загореться. В нем должно загореться благодать Духа Господня. Среди народа Божьего должны быть люди, которые бы воспламеняли молитву. Часто мы смотрим, когда братья начнут. Хорошо, братья начнут, и братья сделают то, что они должны делать. Но как часто, друзья, мы не улавливаем вот эти моменты, что Бог требует от тебя, чтобы, приготовившись на служение, ты вошел и пережил благодать больше, чем ты ее переживал вчера и 3-го дня. Если, друзья, ты сегодня встаешь и вспоминаешь, как было хорошо в Украине, и как мы хорошо служили Богу в Украине. Слава Богу за Украину, и за те служения, и за те молитвы. Друзья, а разве мы не должны сегодня служить Богу лучше здесь, на этом месте? Разве наше служение, при том, что Бог нам дает вот такие залы и дает нам возможности, сегодня и онлайн у нас сегодня такое вот столько возможностей, которых у нас в Украине никогда не было. Разве мы не должны Богу служить больше, друзья? Это лестница, мы должны подниматься, друзья. Я сейчас не буду, потому что время меня торопит. Посмотрите, Писание говорит прямо, во-первых, Писание говорит, там были ангелы, которые восходили и исходили. Ангел, слово ангел, оно интересно, если вам интересно, прочитайте в оригинале, оно его можно переводить как
ангел, оно часто переводится как ангел. Его можно еще переводить как служитель, да? Его можно переводить как посланник, его можно переводить как вестник. Знаете почему? Потому что ангелы – это такие существа, которые были предназначены что-то делать. Понимаете, друзья, настоящий Дом Божий – это место, где есть люди, которые способны взойти и способны что? Снизойти. Каждая, возьмите, например, проповедника. Давайте будем говорить откровенно. На самом деле есть различные проповедя. Знаете, какая проповедь впечатляет? Лично меня, например. Это проповедь, в которой я чувствую, что что-то из этой проповеди пришло напрямую от неба. Это проповедник, который постоял ночью перед проповедью на коленях, поплакал, который приготовился, который вникнул и которому Бог дал. И он стал способным, друзья, вставая сюда на кафедру, он взошел и он снизошел. Давайте, друзья, возьмем другой пример. Если кто-то поет, хоровое служение. Тут не так важно, что это служитель, не служитель. Тут важно, друзья, вам понять, от чего зависит сегодня то определение, которое называется Дом Божий. От чего зависит то, чтобы человек сегодня пришел в вашу церковь, ушел с этого собрания и сказал: «У, я сегодня побывал в Доме Божьем». Возьмите хориста. Если хор способный сегодня... Вы знаете, о чем я говорю, правда? Вы должны знать. Если вы пятидесятники настоящие, вы должны знать. И есть такое хоровое служение. Смотрите, очень редко оно есть, когда хор начинает петь. И уже сидеть люди не могут, потому что ощущают, что хор стал способный взойти по лестнице в небо. И хор приспустил Божью благодать на уровень нашего служения. И хор поет, а ты не можешь сидеть. Ты встаешь и начинаешь петь вместе с этим хором. Аминь. Разве нам сегодня... Знаете, сегодня такое интересное время, если вы наблюдаете. Сегодня это пандемия, эти все вещи. Я не знаю, нормального христианина они отрезвляют. Сегодня масса вопросов. Я думаю, у вас тоже есть вопросы. Сегодня есть куча вопросов. Прививки. Можно принимать прививки или нет? Сегодня, а что будем делать, если завтра заставят и сделать прививки обязательные? А как вообще поступать, делать хлебопреломление, не делать? В какой форме делать хлебопреломление, не делать? И вот этих всех вопросов очень масса, друзья. И знаете, друзья, как выйти из этой ситуации? Все очень просто. Надо, чтобы наши служения были наполнены Божьим присутствием. Надо, чтобы эта лестница и эти ворота, они открывались на каждом собрании. Потому что, когда открываются ворота, то нам становится понятна воля Божья. Она становится понятна и открыта. Просто не надо ничего объяснять. Просто на уровне убеждения, и ты встаешь, и ты перестаешь бояться завтрашнего дня. Знаете почему? Потому что ты побыл в служении, и в служении Дух Божий тебе лично сказал, что тебе надо делать. Потому что в служении есть сосуд, который исполнился Духом Святым и приспустил Божью благодать на уровень нашего служения, друзья. Что нам надо сегодня? Нам надо сегодня обновить наше посвящение. Мне понравилась проповедь предыдущего брата. Я совсем недавно точно такую же проповедь говорил о восстановлении жертвенника у себя в церкви. Точно такую же проповедь, друзья. Мы временами не понимаем того, что Бог нас пушает. Знаете, обстоятельства, которые складываются вокруг вас, пандемия. Я вам даже скажу свое мнение. Вы можете с ним не соглашаться. Я думаю, что мир никогда не будет таким, каким мы прожили, каким мы знаем его. Пандемия очень сильно изменяет все вокруг нас. Все изменяет. И большинство из вас, и если так будет, я только благословляю, я согласен. Большинство из нас думает: ну, сейчас пройдет эта пандемия, все станет на свои места опять, все будет так, как было раньше. Подумайте одной мыслью, друзья, точно ли будет так все, как было раньше? Я слушаю много пророчеств, я не знаю, как у нас очень много и заезжие сосуды бывают. И очень часто Дух Святой говорит именно такую мысль, что так, как раньше, не будет уже. Что изменится, я не знаю. Я не берусь сегодня вам что-то говорить. Но я знаю рецепт, друзья, как нам можно свободно и спокойно смотреть в будущее. Знаете как? Это так, чтобы на наших собраниях, не только на наших собраниях, у вас дома действовала благодать Духа Святого.
чтобы сегодня вы имели личное откровение у себя в домах, чтобы вы могли склониться и почувствовать, как Бог соединяет вас на домашней молитве, когда ты собрал свою жену и своих детей, и ты, чтобы ты пережил то же, что пережил Иаков. Ты увидел, что открылось небо, лестница появилась, появился Господь, и там написано, и Бог начал говорить к Иакову. И он не говорил отвлеченные вещи, он говорил Иакову то, что надо было услышать Иакову. Он говорил: Иаков, будет так, Иаков, в твоей жизни будет так, Иаков, в твоей жизни будет так. Когда ты переживешь это на молитве, и Бог проговорит тебе: Саша, в твоей жизни будет вот так, вот так, и вот так, и вот так. Друзья мои, я вам даю гарантию, ты встанешь с этой молитвы с абсолютно спокойным, тебя не будет переживать, ты не будешь переживать ни за какие вакцины, ни за какие перемены, ни за какие финансы, ни за какие дома, ни за что, потому что Бог утвердит тебя в том, что Он вместе с тобой, аминь. Что Он с тобою идет, что Он тебя направляет, друзья. И как я уже сказал, почему я вообще говорю об общем собрании? Потому что намного легче, друзья, бывает в общем собрании. В общем собрании, когда мы собираемся, особенно как у вас, церковь большая, всегда найдется несколько человек, которые так загорятся, знаете, которые начнут молиться, которые начнут плакать, которых коснется Дух Святой. И часто я, друзья, полагаюсь на таких людей, знаете. И тогда, когда общая сила церкви возрастает, тогда церковь подтягивает всех и отстающих. И мы становимся способны, друзья, приближаться. Я уже иду к концу своей проповеди. Я только одну мысль еще вам дам. Знаете, когда вы читаете это место, там оно очень такое интересное. Если его читать в оригинале на иврите, там слово, что Господь был на лестнице, синодальный перевод не дает нам возможности понять, где был Он на лестнице. У меня такая мысль, по крайней мере, я себя поставил на место Якова и думаю, ну вот я вижу эту лестницу, где Господь? Как вы думаете, где был Господь на лестнице? Был Он на самом верху лестницы? Был Он где-то посередине лестницы? Или Он был ближе к Якову? Вот как вы думаете, где был Господь на этой лестнице? Понимаете, синодальный текст не дает нам возможности понять. Вы понимаете, почему это важно? Мне, например, бы было важно, если бы я видел это в видении, мне бы было важно, насколько близко я к Богу. В этом откровении, насколько близко я к Богу. Писание не дает нам права это понять, хотя в оригинальном тексте есть намек на то, что Он был очень высоко на лестнице. Может быть, я не буду сегодня спаривать, я буду держаться синодального перевода. Синодальный перевод не говорит, где был Бог. Понимаете, друзья, что на самом деле не так важно, насколько далеко от нас Бог или насколько близко. Важно. Часто мы говорим о приближении к Богу. Важно, друзья, что когда мы направляем свое сердце в Его присутствие, и когда мы желаем быть вместе с Ним, когда мы начинаем молиться и говорить: Господь, мы хотим, чтобы на наших собраниях была вот эта лестница, чтобы я был способный взойти на высоты, на которых я не был вчера и третьего дня. Я хочу пережить, друзья, наши дети должны понимать то, что понимаете вы. Они должны прийти на это собрание, должно открыться небо, благодать должна сойти, она должна действовать, и они должны пережить кое-что такое, что им уже не надо будет проповедовать, потому что благодать Духа Святого запечатлит твоего ребенка, которому 13 и 12 лет, она запечатлит его в присутствии Божье, друзья. Так вот, что я хочу сказать? Я хочу сказать, друзья, что Бог нас находит на лестнице, там, где мы с вами находимся. Я часто смотрю, есть братья высоко забрались, близко к Богу. Знаете, хочется быть. Возьмите апостола Павла, оставьте братьев. Я смотрю на апостола Павла, думаю, ну как Господи туда вскарабкаться? Как вылезти на такую высоту? Практически невозможно. И часто, знаете, опускаются руки. Ты смотришь на какого-то духовного брата и думаешь, ну этот брат точно духовный, у него так все хорошо, проповедует хорошо, в семье у него все хорошо, а у меня не все так хорошо. Я туда, наверное, никогда и не вылезу. Знаете, друзья, что я думаю? Я думаю, что на этой лестнице Бог встречает каждого из вас там, где вы есть. Аминь. Каждого, где вы есть. И если вы на самом деле где-то в самом подножии этой лестницы, я думаю, что Бог может приблизить. Вот для того это и лестница. Потому и написано, что некоторые служители, они не только восходят, но они и нисходят. И Бог тоже нисходит к нам. Я хочу закончить свою мысль, свою проповедь на вот этой простой мысли, друзья. Понимаете, временами мы назначаем высокие цели. Это хорошо, это правильно. Правильно видеть высоту в служении. Правильно стремиться к высоте служения. А временами, друзья, у нас опускаются руки, потому что 5 лет ты молишься за одну и ту же нужду и не видишь никакого просвета. Никакого просвета, просто как бы стена. Друзья, я вам хочу сказать, Господь сегодня видит нас на любом духовном уровне. Господь сегодня хочет прийти на лестницу, на вот эту, туда, где мы находимся, и поднять нас, или я так выражусь, подтащить нас.
Помните, брат передо мной говорил, вставай. Ну как временами бывает встать? Бывает у вас так, как у меня? Я, вот братья говорят, вставай. А я сижу на стульчике и думаю, ну как, Господи, вставай? У меня уже силы не осталось. Поэтому я верю, друзья, что когда у вас не осталось силы, он к вам придет на то место, где вы находитесь. Помните Илью? И потащит нас. Только надо сегодня наше желание, надо понимать, что время, дарованное нам по пророческому слову, смотрите, Господь сказал сегодня в вашей церкви, что времени осталось у нас что? Совсем мало. Совсем мало времени. Нам надо, друзья, сегодня это время использовать правильно. И главная цель, и главное направление. Давайте будем молиться о том, друзья, сейчас, брат, ваш служитель приведет вас к молитве, я заканчиваю свою проповедь, о том, чтобы каждое служение, на каждом служении, на этом месте вы переживали Дом Божий. Аминь. Да благословит вас Господь. Слава Богу, брати і сестри. Ми закінчимо наше зібрання, будемо мати ще молитву, будемо молитися за нужди Божого народу і вислухаємо деякі об'яви. Я хотів би сказати, що в п'ятницю, ми так говорили перед зібранням, щоб нам бути в постій молитві за наших друзів. Страдає один член, страдає все тіло, вся церква. У нас є такі друзі, які в дуже тяжкому положенні фізичному. Давайте будемо в п'ятницю за їх особливо підв'язатися. Та й завтра так само. І кожен день згадуйте брата Ігора Крису, який в тяжкому состоянні, знаходиться в госпіталі. Буде молитися, я знаю, що для Іри, для сім'ї це велике переживання, щоб Господь його оздоровив. І за останніх всіх хворих понесемо їх на руках молитві. Сьогодні є саме перші молитві, Павло вже по нас згадував про них. І ми будемо молитися, щоб Господь являв силу і славу в ісцеленні больних. Наш Бог є сильний Бог, ісцеляти всяку хворобу. Так Слово Боже говорить, Он прощає всі беззаконня, ісцеляє всі недуги. Ви чуєте? Любий недуг ісцеляє Господь. Врачі не любий ісцеляють. Врачі ограничені, але наш Господь ісцеляє всі недуги наші. І збавляє від могили життя твою, вінчає милістю і щедротами. Давайте будемо молитися так, щоб Господь являв свою силу. В неділю у нас будуть зібрання. На 9 годин ранку, 3-4 наче участок. На 12 годин, 5-6 участок. На 3 часа, 1, 2 і 7 участок. Ми мусимо розділяти на три потоки нашу церкву. Так що давайте будемо старатися триматися своїх участків. Добре? Значить, п'ятницю на нашому будівництві буде працювати браття. Особливо наші хитрощики самого ранку будуть працювати. Вони сьогодні там працюють. Ми хочемо ускорити цей процес достройки нашого свадебного зала. Тому що весна прийде, дасть Бог життя. Ми так віримо, надіємося, і наші друзі знову будуть жениться, виходити заміж, і треба зал. Так що давайте в п'ятницю, хто зможе, сестер, приготувати хороший обід для братів наших, покормити. Я думаю, що їх буде більше, як 10 чоловік, і вони будуть працювати. Думаю, що будуть електрики. Так що, будь ласка, зробіть це. Ми не тривожимо вас кожний вечір там для них купляють піцу і кормлять. А в п'ятницю, коли буде з самого ранку, то треба зробити обід. Остання субота, коли було більше, як 30 братів, то сестра Ліда Казімирець приготувала дуже такий гарний обід. Валя моя допомагала. Давайте її цю п'ятницю підготуйте, будь ласка. Подзвоніть, знайте, скільки буде людей, і дайте нам знати точно, хто буде. Якщо нікого не буде, прийдеться мені готувати. О. Я думаю, що я того не підведу, братів. Але, будь ласка, зробіть це, сестри, добре? Зробіть це. Брати, жертви своїм часом, своїми силами, своїм здоров'ям. Оставляють сім'ї. Вихідний день могли б відихнути, але приїжджають сюди і роблять. Чим скоріше вони зроблять цю справу, зразу вже після них підуть зразу спринкл-система, електрики будуть кінчати, і потім будемо нанімати мексиканця на шитрак. Так що, будь ласка, зробіть це, сестри, хорошо? Організуйте. На слідуючу неділю, в кого є бажання принести своїх немовлят для молитви за дітей, будь ласка, дайте нам знати. Якщо буде декілька сімей, ми зробимо молитву над дітьми. Так що, будь ласка, дайте знати. Читаю нужди, які поступили, і ми йдемо до заключної молитви. Дорога церква, щиро просимо вас помолитися за сестру Марію. В неї сильні болі. Хай милуючий Бог забере ці болі, приготує до переходу. Нехай буде воля Божа на все. Щиро дякуємо, рідні просять. Прошу вас помолитися за мене, мені болять дуже ноги. Хай вічний Бог оздоровить мене, брат Володя просить. Дорогі брати і сестри, ми щиро дякуємо Бога за всі його милості, за те, що
Він чує наші молитви. А тому ми знову просимо помолитися за нашу доньку, щоб вона повернулася до церкви, залишила гріховну дорогу. Щиро дякую за молитви з повагою, батьки. Просимо підтримати нас в молитві за нашого сина. Нехай Господь торкнеться своєю силою і поміняє життя. Віримо в силу молитви та могутність Господню. Батьки просять. Хто має ще якусь нужду, будь ласка, скажіть. Я читаю місце Слова Боже, і ми будемо йти до молитви. Просіть, і дано буде вам. Ищіть, і найдете. Стучіть, і отворят вам. Ібо всякий просящий получает, и ищущий находит, и стучащему отворят. Есть ли между вами такой человек, которого, когда сын его попросит у него хлеба, подал бы ему камень? Или когда попросит рыбы, подал бы ему змею? Итак, если вы, будучи злы, умеете даяния благие давать детям вашим, тем более Отец ваш Небесный даст благо просящим у него. Тем більшека Отец ваш Небесный дасть благо просящего у него. Якщо ми люди в тілі, так слово Боже, як буваєте злые, умеете даяния добре давать детям вашим, тим більше Отец ваш Небесный дасть благо просящего у него. Ще один віршик Матфея, 18 розділ, 19 вірш. Істину также говорю вам, что если двое из вас согласятся на земле просить о всяком деле, то чего бы не попросили, будет им от Отца моего Небесного. Ибо где двое или трое собраны во имя Мое, там Я среди вас. Ви чуєте, це Божье обетование. Це наш Господь обещав. Він не змінився. Слово Боже про те, що приносили до Нього різні хвори, приводили різні хвори. І Господь исцеляв їх. В одне місце прийшов і исцелив всіх. Ви чуєте? Наш Бог той, який все може. Давайте ми таку гарячу молитву звершимо за наших братів і сестер, які ждуть милості від Господа. Їхні рідні моляться за їх. Щоб Господь явив свою силу і славу, щоб спас неспасенних і зцілив больних. Преклоняючи коліна, молимося, брати і сестри. Слава Ісуса наш, тобі слава, тобі хвала. О, тобі честь і поклоняє Господь. Аллилуйя тобі, Ісуса наш. Ава, Отче, благослови наш Бог. О, Ісуса, Боги, благослови на Твоє ім'я, Ісус, хвала тобі, слава Христа. Аллилуйя тобі, Господи. Ава, Отче, благослови наш Бог. О, благослови на Твоє ім'я, Ісус, хвала тобі, слава Господь, честь тобі. Поклоняйся Твоя свідчество, Садар Бог. Я вийду Твоєю силою, слава Господи, Бог даш, я вийду Тебе, Ісус. Боже даш. Господи, Боже даш. Боже даш, ми Тебе щиро дякуємо, Господи, за це зібрання, за Твоє Слово, Господи, за Слово пророчеське, Господь. Дякую Тебе за прекрасні співи, які ми сьогодні чули, Боже даш. Ми Тебе дякуємо, що Ти даєш нам ще можливості бути в домі молитви, Господь, перед Твоїм лицем. Що Ти завжди з нами, бо Ти обіцяв, там, де два або три в моє ім'я, там я серед вас. Ісус, дорогий, в цей час ми йдемо до Тебе в нашій молитві. Несемо на руках молитви тих, хто є хворий, Господь, особливо Ігор Криса, який знаходиться в госпіталі в тяжкому стані, ісцели його. Петро Моїсеєвич Саєнко, Господь, там в других церквах, Боже наш, Саша Вашинський, а також та сім'я, яка пережила вже втрату, тому що похоронили свою доньку, що її батько в сильному переживанні, тому що його дружина і дочка друга, Господь, також дуже в тяжкому стані. Я витвій сили, славу, Боже наш. За Колю Петрука, який знаходиться там на Україні, Господь, яви Твої сили, славу, ісцелити його. Яви милість над ним, Господь. Вера Філюк, яка після аварії, Господь, яви Твою милість, Господь, Боже даш. Останні всі, хто пережив операцію, Господь, зайди в ці дома. Зроби там свою роботу, яви Твою милість над ним, Господь, Боже Бог, оздоровляй хворих. В кого були сильна нога, Боже даш, Ти чув цю нужду, Господь, ісцели, Ісус, дорогі. Яви сили, славу Ти, Боже даш. Останні всі хвороби несем до Тебе, Ісус, сильний Ти Бог. Оздоровляй Ти любу хворобу. Для Тебе нема тяжкої хвороби.
робить Ісус. Коли врачі безсильні, ти Бог сильний, бородаш. Наша молитва до тебе спасає тих, хто не спасенний. Наверти на дорогу правди тих, хто війшов від тебе. Хто Господь пішов в цей світ, бородаш, сильний ти Бог, щоб спасати. Ти маєш багато методів і стрес, як спасати людей. Боже наш, на милості не віднімай. Спасай, Господь, грішників. Благослови церкву нашу. Постав твою защиту. Постав охрану граду твій народу, Господь. Над сім'ями нашими, Боже наш. Постав твою охрану. Бережи від цього віруса. Бережи всякої болезні, Господь, Боже. І всякої епідемії бережи твій народ, Господь. Храни її, сударя, я прошу. Благослови зібрання наші. Дай, щоб наші двері молитовного дому були відчинені, щоб народ міг собратися, Господь, і тебе прославляти, Господь, бородаш, і тебе поставити охрану граду над домами нашими, над домом молитві, сударі, і бережи. Благослови наш штат Вашингтон, пробуди цей штат, Господь, пішли з трай божественним законодателям і губернатору, сударі, щоб приймали правильні закони, Господь, і правильні рішення. Благослови всю Америку, пробуди Америку, Господь. І, сударі, хай завершиться ці вибори президента, і хай восторжествує справедливість твоя, Господь. Наша молитва до тебе, Ісус, хай буде на благо твоєму народу, сударі, щоб народ твій міг ще тебе славити, радуватися, Господь, Бог, і жити для тебе, для твоєї слави. І, сударі, все, що можемо робити, це ми молимося, Господь, молимося. І, сударі, роби свою роботу, пробуди Америку, християн пробуди, Господь, дай нам бути настоящим святим і солью, і оселяться землю. Ми на тебе надіємося, і тебе все віддякуємо. За все прийми подяку від нас, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нам щоденний, подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава по віки. Амінь. Благодать Господа нашого, і Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа, нехай буде з усіма нами. Амінь. З миром Божим, Боже благословення всім. Церква, дорога, давайте ми все-таки в п'ятницю прибудемо в пості, особливо за Ігора Христа, щоб Господь його ісцелив. Це наш член церкви, активний, який був в бухгалтерії, трудився. І зараз він в такому тяжкому стані. Так що помолимося за нього, особливо давайте ці дні. Ну і п'ятницю, я розумію, що робочі, які будуть працювати з самого ранку, треба десь 2 години їх покормити. Це нормально, коли вони побудуть деякий час в пості, а далі вони поїдять. Так що, сестри, приготуйте, будь ласка, для них обід, добре? З миром Божим, Боже благословення всім.